громади одну із очільниць відділу міськвиконкому звільнив ще міський голова Олексій Ципко. А от рішення суду щодо її поновлення доводиться виконувати нинішньому керівнику міста. Це рішення суду обговорювали і депутати на постійній комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності і законності. Проєкт рішення міської ради про виконання рішення суду було підготовлено відділом кадрової роботи. На виконання рішення суду від 13 липня 2021 року. Згідно рішення, було скасовано розпорядження міського голови, визнано протиправним і скасовано розпорядження міського голови про звільнення Кузьменко ТВ. Суд вирішив поновити Кузьменко на посаді начальника відділу діловодства, контролю та звернення громадян виконавчого комітету Смілянської міської ради або на іншій назначеній посаді з 20 травня 2020 року. Оскільки 20 травня 2021 року в виконавчому комітеті було проведено реорганізацію і скорочено відділ діловодства, контролю та звернень громадян, в тому числі було скорочено посаду начальника цього відділу, виникла необхідність у веденні посади, конкретно посади, на яку суд зобов'язав поновити Кузьменко, тобто посада начальника відділу діловодства, контролю та звернень громадян. За рішення створювати нову посаду депутати голосувати не бачили підстав, адже й повноважень у посадовиці не буде, та й підлеглих також. Навіщо тоді керівник відділу, що буде просто просиджувати у кабінеті, запитували члени комісії. Тож хотіли почути, чи є інші варіанти. Можемо зараз заслухати, не сьогодні, там, а завтра, керуючись справами, і сказати, що людина поновлюється, яку клітинку зараз ми можемо ввести, структуру міськвиконкому, яка потрібна, яка буде працювати до часу скорочення. Чи повністю працювати, створити цю клітинку, а людина і так отримує компенсацію. Навіщо ми непотрібну посаду, за яку можна знову піти судитись? Ну як, ну керівник неіснуючого відділу з неіснуючими обов'язками буде просто так тіліпатися отут? Що вона буде робити? Що це? Ми влада або що? Тому я вважаю, що потрібно виважено підійти до цього питання. Юристи однозначно наголошують, не виконати рішення суду не можна, адже буде відкрите провадження виконавчої служби і будуть накладені штрафні санкції. Як виконати це судове рішення, теж однозначної відповіді не знайшли. Тож вирішили звертатися до суду за роз'ясненнями, що робити при такій колізії. Дійсно, відбулася реорганізація, посада як така вона зникла, вже її немає фактично. Рівнозначно, взагалі нічого вільного немає, навіть зараз. Тому роз'яснення, я думаю, було б доречно. Та просто, якщо навіть ми не поновляємо клітинку, ми повинні таку клітинку вже створити, навіть тимчасово чи на постійній основі, яка буде, людина зможе працювати. А не так, що ми зробили користь. Так, користь приносить. Тому що людина хоче працювати, і ми її звільняємо. Неефективно, це якась дійсно повинна бути посада з толком і для роботи. Як поновити на посаді, чекають роз'яснень від суду. А от другу частину рішення про виплату коштів за час вимушених прогулів треба виконувати. Та цю кругленьку суму, що виплатять з міського бюджету, обіцяють через регресний позов стягнути безпосередньо з людини, що проводила це звільнення, тобто пана Ципка. Рішення суду до негайного виконання. Там дві частини. Перша частина – виплатити за час вимушеного прогулу. Там 89 чи щось біля 100 тисяч, да? Ми вимушені 128 тисяч, да? Ми вимушені, є рішення суду до негайного виконання. Ми повинні виплатити цю суму. Якщо не буде виплачена, далі наступає кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду. Тому що воно до негайного виконання. Ми можемо його апелювати, можемо не апелювати, можемо йти до касаційних, до всіх інстанцій, але виплатити ми повинні, тому що написано до негайного виконання. І можна регрес запускати. Да, регрес, якщо ми вже апеляцію будемо подавати. Апеляція, це вже буде прийнято рішення окремо зараз. Зараз нам треба виконати рішення суду, поки цю клітинку. Так, його треба виконати, тому що до негайного виконання в частині виплатити. Також на засіданні комісії депутати розглянули звернення свого колеги, яке він озвучив під час минулої сесії. Микола Стуженко запропонував заступникам міського голови прозвітуватись перед депутатами про діяльність на посадах. Депутат має право внести пропозицію про звіти заступників міського голови, про те, чи заслуховувати їх, чи не заслуховувати, вирішує Рада. Тому підготовлений проєкт рішення на розгляд Ради.
заслуховують. Члени комісії детально розглянули це звернення. Більшість твердять, мають постійні робочі зустрічі з заступниками, отримують відповіді на всі свої звернення. Я особисто слухати заступника вважаю недоречно. Ну, я як депутат, у мене нема запитань. Тобто я поважаю свого колегу, і, значить, ну, моя особиста позиція, що у мене немає питань до заступника. Чому я не вважаю за потрібне? Значить, і в принципі, я не хочу підтримати це питання. Якщо є якісь питання робочі, у нас є слухання депутатські, ми їх там можемо обговорити, дай Бог реагують, виносити, я так не дуже хочу. Чи бажаємо ми заслухати, чи не бажаємо? Період времени, сім'я не бачить своєї сторони, теж виступово. Тож, відповідно, члени комісії не бачать потреби виносити питання про звіти заступників на сесію. Тож, це питання не рекомендували вносити у порядок денний.